Образотворче мистецтво для всіх. Одеський художній музей відкриває кордони. Скоро тут з'являться інклюзивні виставки. Зараз для людей з обмеженими можливостями зали першого поверху важкодоступні через історичний паркет, який не витримує навантаження колясок. На другий поверх немає спеціального підйому. Поскольку музей – пам'ятник архітектуры, и у нас нет лифта, мы не можем себе его позволить. Единственный доступ по достаточно крутой лестнице. Но мы делаем, уже сделали первые шаги касаемо первого этажа. Мы надеемся, что начиная с нового года, те залы, которые с ценным паркетом, мы будем периодически накрывать этот паркет специальным покрытием. Також в проєкті виставки на мові жестів і для людей з вадами зору. Ці та інші питання комунікації між музеєм та відвідувачами будуть обговорювати під час триденної конференції «Музей і концепція відкритості». Будемо вчитися тому, щоб музейна сфера України становилась все більш сильною, цікавою і відкритою для посетителей. Идея конференции – это концепция открытости. Это в каком смысле, что значит открытый музей? Что значит, как музей сегодня, в сегодняшнем времени должен коммуницировать с посетителями?